Лазаренко приглашается боксер из Грузии Михаил Кабинашвили. Уважаемые дамы и господа, в синий угол ринга приглашается боксер из города Миргород, Украина, Владислав Мельник! Итак, красного угла, боксер из Грузии, на профессиональном ринге, 19 поединков, 7 побед, 4 нокаута, Михаил Кабинашвили! Его соперник синего улыбка, 20-летний боксер из города Миргород, Украина. На профессиональном ринге 8 поединков, 7 побед, 4 нокаута. Владислав Мельник! Сегодня бой. Майк Жабудинов, Киев. Олег Кузеров, Киев. Николай Воликов-Донец. Рефери в ринге Виктор Фисечко. Влад Мельник, боксер з Миргорода, дуже перспективний хлопець. Насправді він, окрім боксу, успішно виступає ще й в муай-тай та в кікбоксингу. Чемпіон світу з кікбоксингу за версією ІСКА. Проводить зараз також бої у профі в кікбоксингу і водночас виступає в боксі. Я думаю, що багато хто пам'ятає його поєдинок за титул чемпіона України серед профі проти Мішико Беселі. Тоді десь можна навіть сказати, що авторитет, ну і брак досвіду Влада і авторитет суперника завадили перемогти, тому що ледь не став Влад сенсацією, але його запам'ятали і хороше враження він справив. Зараз проти Михайла Кабінашвілі, більш досвідченого спортсмена, він проводить поєдинок і дуже цікаво поспостерігати за Владом. Так, грузин Кабінашвілі провів більше поєдинків, ну, але треба зазначити, що він лише на один рік старший за нашого з вами співвітчизника Владислава Мельника. Ну і що цікаво, буквально за день до зважування Мельник дізнався, що буде змінений опонент. Спочатку планувалося, що проти українця буде виходити Хуан Луїс Гонсалес. Хлопець так само з Іспанії. Вже в першій парі ми побачили іспанця. Такою, значить, делегацією планували приїхати в Україну. Але медична комісія Іспанії не видала ліцензію і не дозволила Гонсалесу приїхати і прибути в Київ, внаслідок чого досить оперативно Union Boxing Promotion зайнялася тим, аби знайти гідну заміну і створити конкуренцію. Ну, для Влада це теж свого роду випробування, тому що тренер його зізнався, що готувалися все-таки під шульгу з іншою стійкою, з іншим стилем. І тепер от темна конячка така перед ним, але тим цікавіше буде це протистояння. Не буде, можливо, якоїсь певної кількості домашніх заготовок, але, втім, все одно грузин дуже досвідчений. 7 перемог, 12, щоправда, поразок. Це цікавий досвід. І я думаю, що на шляху зростання професійного Влада Мельника варто і таких суперників проходити. Звичайно, от вийти із зони комфорту, як от довелося, не за своїм власним бажанням Владиславу, тобто боксувати проти зовсім іншого боксера, іншого стилю, іншого зросту. Бачимо, наскільки Кабінашвілі поступається в зрості Владиславу, але все-таки треба зараз прилаштовуватись. До речі, не дивлячись на те, що 12 поразок у Михайла Кабінашвілі, жодної поразки немає дострокової. Це свідчить про те, що хлопець тримає удар, що, можливо, і програє, але із досить непоганою стійкістю. Ну і з 7 перемог у нього 4 перемоги достроково. Ну, це, в принципі, для цієї вагової категорії, а саме до 58 кілограмів 900 грамів, досить непоганий удар у грузина. Останні 3 поєдинки свої він програв. Такий близький доволі раунд з невеликою перевагою Владислава Мельника, боксера з Миргорода. І за великим рахунком є на що подивитися, тому що Кабінашвілі як мінімум незручний.
і використовує навіть от свій низький зріст також собі на користь. Практично нічого там у Влада, за виключенням буквально двох ударів, які вдалося встромити все-таки під лікоть бокові, втулок не проходило. І захищав голову грузин теж доволі вправно і дисципліновано, скажімо так. Не опускав рук, не дозволяв собі якихось вільних тактувань епізодів. Тобто, поки що інтрига є. Це так. Ну, треба зазначити, що дійсно ховається грузин за щільним блоком. Намагався в першому раунді його розбити, але поки що Мельник не вкладався по-справжньому свої удари. Комбінаційно працює, легко викидає. От зараз, знову ж таки, серія з п'яти ударів. Намагається розкрити блок опонента. Швидкий лівий боковий від Габінашвілі. Так, з таким невеличким підскоком. Але швидко скорочує дистанцію грузин. Тут насправді так, дійсно. Головне питання буде в тому, чи зуміє вийти на зручну для себе дистанцію грузин. Тому що поступається в зрості, в розмісі рук. Ну і наскільки буде виходити уникати оцей стопінг у вигляді джебів і серійної роботи від Владислава. Можна передбачити, що надалі ми також побачимо ще не один удар в тулуп від Міхаїла Габінашвілі. Йому зручно перевіряти корпус на міцність Влада Мельника. Ну, закономірно. Дійсно, тут треба попрацювати по корпусу, аби заповільнити свого суперника. Але бачимо от роботи від Владислава Мельника по корпусу. Ну і Влад Мельник також влітку брав участь у вечорі боксу, який організовувала компанія Union Boxing Promotion. Тоді головним поєдинком був бій Далакян та Єн, а Влад виступав в андеркарді і впевнено переміг свого суперника. До речі, в тому вечорі боксу так само Ігор Кудрицький, Олександр Захожий, ну фактично всі боксери Union Boxing Promotion брали участь, ну і в сьогоднішньому вечорі так само більшість з них ми побачимо в ринзі. Відразу проанонсую вкотре, що сьогодні два поєдинки в хевівейті, на які ми так само очікуємо, крім, звичайно ж, поєдинку і Артема Далакяна, який буде завершувати сьогоднішній боксерський вечір захистом титулу чемпіона WBA. Непогано зараз на дистанції працює Мельник. От мені здається, навіть вже націлився на печінку Владислав. Досить часто працює в корпус. Ну і не виключено, що таким чином хоче, щоб все-таки опускав руку, привчити опускати руку праву Міхаїла Габінашвілі, тому що поки що все-таки закривається, доволі щільно закривається грузинський боксер, не дає влучити в себе жорстко. От цікаво, наскільки, скільки часу було у Габінашвілі, аби підготуватися до цього поєдинку, тому що Владислав Мельник, він то готувався під суперника. А от стосовно грузина, тут невідомо. Можливо, за 3-4 дні якраз сказали йому, що друже, давай прилітай в Київ, будеш боксувати. Ну, так трапляється часто у профібоксі. Хтось травмувався, у когось якісь проблеми і відбуваються заміни. Тут нічого дивного немає. Головне, що для Влада Мельника це завдання, можливо, навіть підвищеної складності, тому що все-таки одне діло готуватися під чергу, і тут от такий сюрприз показують нам крупним планом грузина. Доволі чисте обличчя у Міхаїла Габінашвілі. Дивимося повтори попереднього раунду. Ну, другий раунд так само за українцем, але треба відзначити, що досить гідно виглядає грузин. Шість раундів. Така форма цієї зустрічі. Розпочинає третій раунд Мельник з активної роботи. Ну,
намагається висмикнути на атаку суперника Мельник. От зараз йому вдалося, але справа не доніс свій удар. Продовжує пресингувати. Пострілює джебом, удар в корпус передньою рукою. Це головна зброя зараз, передня рука Владислава. Забезпечується. Який хороший справа. Удар боковий над рукою суперника через руку. Виконання Влада. Влад вкладається. Він відчув вже, так би мовити, азарт цього бою. І бачимо, на куражі атакує Мельник. Завівся. Подобається це глядачам. Відразу оплески лунають. Але треба зазначити, якщо не помиляюсь, фактично жоден із ударів не дійшов чисто. Все по захисту, перекритий був Габінашвілі. Ось зараз знову ж таки в рукавичку. Ух, от під лікоть зараз ставляє, можливо, відчув цей удар грузин. Головне, аби не витратив занадто багато сил в цьому раунді Мельник, тому що він активізовувався, така затяжна серія була, коли працював по захисту грузина. Зараз знову спроба вкластися в удар. Ну і ось вже пішов пресинг від Габінашвілі. Лівий боковий назустріч, обидва пробивають. В розмін в жодному випадку не треба Владиславу входити. Я думаю, що тут значно більше шансів тоді з'являється у опонента. А зараз робота була якісна. Пробив, змістився в бік з лінії атаки опонента. Ну, Влад, до речі, такий хлопець, який має чудові бійцівські якості і заробитися може. І в розміні аж ніяк не любить програвати, вміє дотиснути, тому цікаво було б і за цим елементом поспостерігати в його виконанні. Ну, рубка – це завжди шоу. Ясна річ, і плюс все-таки у нього, давайте не забувати, у нього довші руки, краще працювати йому на дистанції, але тут, знову ж таки, все в його руках, і як він вирішить побудувати цей поєдинок і за яким сценарієм він буде проходити. Я думаю, ми скоро побачимо. Поки що є емоційна складова і є безпосередньо план бою. 10 секунд до завершення третього раунду. От цікаво, хто буде зараз взриватися під кінцівку. Спроба від грузина провести атаку. Ну, знову ж таки, по захисту. Отож, завершується третя триохвилинка. Зараз нам на повторах продемонструють найвидовищніші епізоди цього раунду. Куті у Владислава Мельника все спокійно. Ну, а тут щось зараз емоційно пояснюють. Можливо, будуть вирішувати, що варто було б змінювати план на поєдинок, або, можливо, навпаки. Будуть продовжувати в тому самому стилі. Перекрився від всіх ударів, викинув джеб. Габінашвілі досить влучно в епізоді, який нам тільки що продемонстрували. Тренери Влада Мельника, брати Бужини, зараз роблять останні настанови перед цим раундом і розпочинається наступна трьохвилинка. Активно стартує Міхеїл. Починає корпусом Габінашвілі працювати, але це йому не допомогло. Все одно взяв все повністю на свій блок. Удари суперника грузин. Зміщується, намагається заходити за передню руку опонента Габінашвілі. Лівий боковий, але тут рукавички у Мельника на місці. Не вдається підібрати цей ключик до захисту суперника грузинові. В декілька епізодів були непогані. Як добре зараз стромив свою рукавичку Мельник між рукавичками, між руками Міхаїла Габінашвілі. Ну, таке враження. Мельник спіймав кураж. Оце удар, про який ти казав, він за класикою був. Спочатку прийняв атаку суперника і відразу тією ж рукою провів контратаку. А в попередньому епізоді ще така спроба була зняти блок в кращих традиціях Василя Ломаченка, але це не вдалося. Справа Габінашвілі пробуває. Цього разу так само він має успіх, як і суперник.
два удари в тулуб потужні, і третій туди ж навздогін. І в голову апперкот, красиво це було. Ну, що найцікавіше, от скільки ударів викинув, жодного удару не пропустив. Мельник, дійсно, якісна його робота, не тільки в атаці, а ще й в захисті. Як класно. Працює Мельник. До речі, в попередніх раундах ми не бачили, так, щоб він настільки часто апперкоти пробивав. Ну, вочевидь, тренерська робота дається в знаки, тому що дійсно якісь корективи було внесено під час хвилинної перерви. Поки що найкращий раунд для Мельника. Ну, безумовно, в попередніх, мені здається, він в попередні раунди так само може записати до себе, але все одно, ну, цей раунд значно краще. Вже потіги ніс у Габінашвілі після таких серій, можливо, навіть і зламав одним з ударом знизу. Вкладається Влад, зараз трохи зашвидко скоротив дистанцію Габінашвілі і не вдалося влучити, а в тулуб прийшовся дуже потужний удар, і там, я думаю, печінка здригнулася у Михайла. Я думаю, не тільки у нього, а ще у когось із глядачів, тому що настільки гучний був звук, що більшість людей відчула на собі цей удар. Акцентовано пробуває, одночасно з гонгом апперкот зліва від Владислава Мельника. Ну і тут мені навіть здалося, що похитнуло на секунду грузина. Що там з носом? Ну, нібито не переламаний він. Ну і теж, просто витерли кров, нічого не прочищаючи. Попереду п'ятий раунд. Дивимось на повторах роботу Владислава Мельника. На вибір він працює, все зряче робить, а удар по корпусу відразу зміщується. Апперкот боковий. Така зв'язка була на початку раунду. Щойно ми побачили. Але прикривається Михайло Габінашвілі. Заряджений виглядає Мельник. Схоже на те, що зрозумів, що сил ще багато і два раунди з легкістю зможе попрацювати, тому буде вкладатися більше в свої атаки і накручувати темп. Багато працює по корпусу Влад Мельник, при тому, що суперник нижчий на зріст. Зверніть увагу. І лівий боковий проходить у Влада. Габінашвілі вже от останні два місяці двічі виходив в ринг. Маленькі зовсім паузи між виступами. Тут питання, коли встигати тренуватися. Весь час підготовка до бою без перепочинку. Гарний стопінг від Мельника. Передньою рукою працював. Так, такий джеб, коли в розбитий ніс влітає, це мало приємно. Вочевидь неприємно, так. Ух. Справа вкладається в лад. Акцентовано. Ну, грузин теж згадав про те, що можна суперника бити в живіт. Ну, Габінашвілі так, зараз значно більше приділяє увагу захисту. Ну, наскільки якісна ця увага, це вже інше питання. Ух, як спробував зміститися. Дотепно, дотепно Влад продумав цю атаку. Двійка у виконанні Габінашвілі і в скроню справа він пропускає. Але що цікаво, от впродовж усього поєдинку ми фактично не бачили, так, як Габінашвілі затискався десь біля канатів, десь в куті, йде вперед і зміщується. Фактично більшість часу хлопці проводять в центрі рингу.
Другий поєдинок поспіль у нас виходить таким кривавим. І кривавий, видовищний бій. Додає видовище, звісно ж, так. Ну і поки що морально жоден із суперників не здавався. Ну от приємно, що хлопці приїхали сюди не просто там заробляти гроші, як часто це трапляється, а приїхали битися. І тут знову ж таки можна лише висловити слова поваги Union Boxing Promotion і Юрію Рубану як президенту, який все-таки так відповідально підійшов і до того, щоб суперники були дійсно гідними. Хороша опозиція. Що ти скажеш? І шостий останній раунд також вочевидь буде цікавим. Влад Мельник зараз на ваших екранах. Чисте таке обличчя. Ну, все в порядку. І це не може не тішити. Ну, дійсно. Для того, щоб глядачі знову вдруге придбали квитки, прийшли на турнір, який організовує та або інша промоторська компанія, треба влаштовувати конкурентні поєдинки. Ну, а зараз це один із таких. Габінашвілі витримав просто величезну кількість ударів. Ну, і до його честі досить непогано виглядає. Намагається відповідати. У п'ятому раунді, щоправда, значно менше атак провів. Ну і подивимося. Можливо, зараз віддасть всього себе в останньому заключному раунді. Накидає ударів Мельник, але здебільшого в блок. Зараз високо тримає руки Габінашвілі. Ну і швидко відповідає. Теж треба віддати йому належне, тому що ми багато говоримо про Влада і менше про його суперника, але ой-ой-ой. Так, по різним поверхам Мельник пробиває, акцентовано дуже. Ну і навіщо вже легко викидати, дійсно, якщо останній раунд. Хочеться вже нокаутувати опонента. Робота по корпусу, відтяжка, зустріч. Ух, як непогано Владислав працює зараз. Вражає стійкість грузина. Ще раз нагадаю, що він буквально за декілька днів до поєдинку самого дізнався, що прилетить, тому що попередній опонент, який повинен був виходити на поєдинок, Хуан Луїс Гонсалес, не зумів прибути влучив до Києва. Влучив щойно Габінашвілі. Треба бути уважнішим наприкінці бою. Намагався опустити руку Габінашвілі. Влад Мельник, але не вийшло. А от по починності пройшло, пройшло. Міцний грузин, збитий, нижче зростом. Але такий безкомпромісний хлопець. Все одно йде вперед. Навіть от в деяких епізодах так грав гримасою. Уже зовсім потік ніс. Ну, але залишилося ще трошки, тут ледь зіткненням головами не відбулося, занадто завзято пішов вперед навіть з таким стрибком. Ну і Віктор Фесечко це помітив, досвідчений рефері, зробив зауваження Міхеїлу. Так, останнє, шостий раунд, але подивіться, і грузин, який напропускав просто купу ударів, досить непогано дихає, потік ніс, все одно йде вперед, багато працює корпусом. І от пресинг від нього. Ну і робота Владислава Мельника, звичайно. Велику кількість ударів він викидає в цій зустрічі. Функціонально хлопці обидва на високому рівні підготовлені. Удар справа, аперкот від Мельника. Ну і на цьому у нас завершився цей поєдинок. Класний виступ Мельника, молодець Габінашвілі. Залишилось дізнатися, що ж там порахували судді. Таке відчуття, що, знаєш, пообіцяли боксерам водночас призові додаткові за нокаути і додаткові призові за те, що вони достоять до кінця. І тому ми бачимо такі от бої просто неймовірні, неймовірні, захоплюючі і безкомпромісні. От те, чого чекають глядачі від такого великого профібоксу. Да, до речі, досить непогана ідея. Треба от всім
боксерам, які прилітають, пропонувати такі от гонорари. Владислав Мельник зараз заводить публіку. Ну і зараз там швиденько знімуть амуніцію в куті у грузина. І ми дізнаємося, що ж там на записках суддів. Єдиногласним рішенням суддів победу на поєдинку одержав Владислав Мельник, Україна! Так, це восьма перемога Владислава Мельника. Ну і зараз декілька слів від переможця. Суперник дуже важкий, стійкий. Що ще хочу сказати? Хочу сказати дякую своїм тренерам, батькам, тим людям, які мене підтримують, і Union Boxing Promotion. Поздравляем с победой. Спасибо большое.